Усім привіт! Користуючись тим, що фрукти у нас є і є і є, і ще сезон, і от полуницю я купила додому, ми її не з'їли всю, я її швиденько помила, закинула в морозильну камеру, було у мене ще два бананчики, теж з ними таку же процедуру я зробила. Заморозила, а зараз мені дуже хочеться, дуже спека на вулиці. І мені хочеться щось смачненького, холодненького. Але я не хочу тортів, я не хочу пірожен. Я хочу сорбет. І сорбет тільки з продуктів натуральних, без домішок. Отже, швидко готуємо наш сорбет. Заморожена. Ви взагалі можна любу фрукту. Фрукти без різниці які. Мені дуже захотілося полуниця, але ще захотілося до полуниці, звичайно, банан. Банан дає маслянисть таку. І вона дуже-дуже смачна. Тож, і... Ой, ні, напевно, я ще трішечки, а то ж дивлюся, в мене тут є краса, м'ятка, і я ще зараз, ви знаєте, от сюди дам трішечки, поріжу отак м'яти, листочки, небагато, трішки це на потім, і швиденько робимо. Після того, як ви вибрали з морозильної камери фрукти, дайте їм 5-10 хвилин постояти. Нехай вони відпочинуть, віддихнуть. Отже, перебиваємо в однорідному сорбеті. І так, перевіряємо. Наш сорбет прекрасний. Сорбет морозиво можна назвати його. І зараз я швиденько його одразу, боже, який він ніжний, його у банку і покладу до морозильної камери. Поки ми будемо робити другу порцію, перша порція не розтопиться і буде себе дуже комфортно почувати. Дуже. Дуже круто. Є. Розправляю. Так, зробимо. Сорбет наш готовий. Бачите? І так не гаємо часу. Закладаємо наші рештки. І він виходить дуже освіжаючий, смачний. Не пропускайте ці моменти. Зараз кайфуйте, будь ласочка. Кайфуйте хоч від чогось. Від їжі кайфуйте, від того, що ви робите. Тому що неможливо робити якусь страву і без душі, без того, щоб вам це подобалося. Я буквально за хвилину подумала, що хочу оце зробити. І швиденько, раз-два, і вже робиться. Так, тут дуже великий корінець, не хочу. Великі корінці в мене йдуть все до чаю. Так, чай теж з м'ятки. От зробила чайок в холодильник, холодненький. Ложку меда поклали із задоволенням. Дві долічки лимона із задоволенням куштуєте. І так, впевнена, що все готово. Так, звичайно, готовий. Ось, готовий. Дивіться, який він ніжний. І зараз я одразу наберу для проби. Ой, неймовірно круто. Дуже хочу вже посмакувати, але мені треба ще викласти до холодильника, до морозилки, щоб не розтопився. Але не можу, і буду куштувати. Дивіться, який він.
Він неймовірний, ніжний, кремовий. Ух, я вам не можу передати. Скуштуйте, будь ласка, пару хвилин, і десерт у вас причудовий, просто неймовірно смачний. Насищений смаком, м'ятка. Ой, ну, не можу вам передати, я навіть не прикрасила, бачите, я так спішила бігом їсти, що я вже не хотіла навіть м'ятку покласти. А отак, якщо покласти м'яточку, і можна покласти ще полуничку зверху, і неймовірно у вас крутий десерт. Я усім бажаю смачного десерту, смачного життя, кайфуйте, насолоджуйтеся. Швидко-швидко йдемо до перемоги. Усім перемоги, усім здоров'я, усім щастя. Люблю вас, будь ласочка, підписуйтеся на мій канал. Мені ви дуже потрібні. Без вас мені сумно. Отже, па-па, усіх люблю, а я продовжую доїдати свій неймовірний десерт. Усім дякую. Будьте здорові!